Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Школи Кам'янця-Подільського відправили на вимушені канікули через коронавірус. Відсьогодні зі станції Хмельницький розпочав курсувати потяг, названий на честь Героя України хмельничанина Максима Яровця. 70 людей на тиждень користуються послугами проєкту «Допоможемо вижити», який діє у обласному центрі. Весняні канікули у школах Кам'янця-Подільського розпочнуться з 16 березня. Дитячі садочки продовжать працювати у штатному режимі. Про це розповів міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, у Кам'янці-Подільському обмежать масові заходи. 200 тисяч гривень із 300 взятих з міського бюджету на заходи протидії коронавірусу підуть на закупівлю медичних засобів захисту, додає Михайло Сімашкевич. Чи запровадять карантин у Хмельницькому та області, інформації поки немає. За словами начальниці управління комунікації та зв'язків із громадськістю облдержадміністрації Інни Михайлової на Хмельниччині очікують на офіційний документ, де буде оприлюднене відповідне рішення уряду, відповідно до якого і вирішуватимуть питання щодо запобіжних заходів в області. Нагадаю, уряд рекомендує закрити на 3 тижні усі українські дитсадки, школи та виші. Також хочуть, по-перше, заборонити усі масові зібрання, де присутні понад 200 людей, крім держзаходів. По-друге, проводити спортивні змагання без глядачів, а також заборонити експорт засобів, які можуть знадобитися для боротьби із коронавірусом. Такий план затвердив на сьогоднішньому засіданні уряд. Запланували також додаткові видатки. Йдеться про 100 мільйонів гривень, щоб, зокрема, докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту. На Хмельниччині наразі жодного випадку захворювання на коронавірус не підтверджено. Відсьогодні курсує іменний потяг «Максим Яровець». Поїзд номер 138/137, який сполучає Хмельниччину із Лисичанськом Луганської області, назвали на честь хмельничанина, Героя України Максима Яровця. Про це сказав його друг та ініціатор присвоєння імені потягу Владислав Бондар. Максим Яровець загинув у 2016 році на сході України, виконуючи бойове завдання. Про це розповів його батько Олександр Баран. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. Владислав Бондар зініціював проєкт, що потяг, який з'єднує Хмельниччину – Луганщину, а саме Хмельницький – Лисичанськ, назвали на честь Героя України Максима Яровця. Сполучення обрав символічно. Він символізував, що наша держава, вона єдина. Єдина – Донецький, Луганський і наш Хмельницький. І я дуже маю велику надію, що цей потяг з часом в перспективі поїде до Донецька, до Луганська. На залізничний вокзал прийшли зустріти іменний потяг родичі, сестра, хрещені та батьки Максима Яровця. Олександр Баран розповів, Максим у 2012 році самостійно обрав факультет війська спеціального призначення та в 21 рік був командиром роти. Прослужив в зоні АТО півроку. Загинув 5 жовтня 2016 року. При виконанні бойового завдання, повертаючись з розвідки, не дійшовши до своїх позицій, приблизно 500 метрів. Наталя Баран каже, син з дитинства хотів бути військовим. Він ходив на стрільбу, на карате, він вже, як навчаючись в військовій академії, серйозно займався важкою атлетикою. Він хотів бути військовим, він багато читав книжок про війська спецпризначення і навіть казав, що тільки розвідка. Як почалася війна, він був на 2-му курсі, навчався. І навіть всі їхні курси, вони написали такі заяви, щоб їх відправили всіх в зону АТО. Мовляв, що ми будемо сидіти за партами, коли в країні війна. Владислав Бондар про бажання зробити іменний потяг спочатку розповів батькам Максима. Він прийшов з цією ідеєю до нас, і ми його підтримали, звичайно. Я навіть йому казала, що це буде дуже важко, треба пройти багато владних кабінетів, щоб це реалізувати, але він сказав, нічого, я доб'юся. Владислав Бондар пригадує, працював провідником, коли познайомився з Максимом Яровцем. Це був 2012 рік. За 4 роки спілкування з Максимом стали кращими друзями. Це був поїзд Хмельницький-Одеса. Він був звичайним пасажиром, таким попутником в вагоні. Так, слово за слово, познайомились
Я пам'ятаю, зараз це був 14-й вагон, у нього була нижча бокова поличка, 51-ше місце. Познайомились, почали спілкуватися, почали так слово за слово за спорт, за все, там були спільні інтереси і почали з того часу дружити. Коли його не стало, якось зробити пам'ять про нього, було мені якось обов'язок. Коли Максим загинув, Владислав був за кордоном та не знав про це. У Владіка помер батько, і батько похований там, де Максим. Владик случайно йшов до батька і побачив просто знакоме обличчя. Це був наш Максим. І він нас знайшов по інтернету. Олександр Баран додає, хотів і сам піти воювати на схід України. Я відмовляла його. Так. Де й Максимка твоя каже, ти вже старий. Боляче від того, що дитини немає, а я живу. Ми за ним сумуємо, плачемо. Але живемо, і хотілося б, щоб пам'ятали всіх загиблих героїв, які поклали життя на сході України. Потрібно пам'ятати, щоб їхні смерті не були марними. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Потяг Максим Яровець відправляється із станції Хмельницький о 17:23 і прибуває на станцію Лисичанську о 13:45. Маршрут пролягає, зокрема, через станції Козятин-1, Київ-Пасажирський, Полтава-Київська та Рубіжне. Про це Суспільному сказав керівник проєкту Владислав Бондар. За його словами, курсуватиме поїзд щоденно. 70 людей за тиждень користуються послугами проєкту «Допоможемо вижити». Про це розповів голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. У рамках проєкту в обласному центрі відкрили соцентр соціально-побутової допомоги, де, зокрема, працює безкоштовна пральня. Подробиці далі у сюжеті. Відвідувачка центру Алла Думанська не вперше звертається сюди за допомогою. Каже, перед утречі. Я прийшла сюди постиратись, постільну білизну і крупні речі. Люди можуть прийти помитись, можуть випити чай. Якщо на душі дуже тяжко, можуть з ними поговорити і дати якусь пораду. Анатолій Одноочко працює у центрі з відкриття. Розповідає, тут скористатись послугами можуть не тільки люди, які опинились у складних життєвих обставинах, а й ті, хто не має вдома пральної машини або ж води. Чоловік додає, найбільше люди потребують продуктів та взуття, особливо чоловічого. Приймаємо речі. Ми приймаємо речі, роздаємо потребуючим. Люди приходять, роблять заявки, що хто потребує. У центрі можна написати лист, де необхідно вказати, чого саме потребуєш. Коли такі речі з'являються у наявності, людям про це повідомляють, розповідає голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. Також у центрі надають ще такі послуги. Люди мають можливість прийти випрати речі, де люди мають можливість прийти і взяти якісь речі чи принести. Це люди похилого віку, це мами з багатодітних сімей, вони можуть прийти і взяти речі для діточок, можуть взяти коляски, памперси. Маємо можливість приймати безхатченків, і є така можливість їх постригти, помити, перевдягнути і відправити на центр адаптації. Усі бажаючі можуть долучитись до проєкту, додає Андрій Андрійчук. Допоможемо вижити цей проєкт. Він має сьогодні таке направлення, куди ми запрошуємо людей, які мають щось віддати, таку можливість, допустимо, меблі. І пенсіонери, люди похилого віку, люди, у яких є потреба, вони мають можливість взяти ці речі. Раз на місяць тим, хто потребує допомоги, роздають 150 продуктових наборів. Аби їх отримати, потрібно звернутися у пункт збору та видачі гуманітарної допомоги «Допоможемо вижити» за адресою Тернопільська, 30/1 у Хмельницькому. Треба прийти і взяти талон, де буде написано місце та час, коли ми будемо роздавати ці пакети, бо їх треба придбати, їх треба сформувати. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Близько 300 спортсменів Державної прикордонної служби України змагаються на чемпіонаті з рукопашного бою та гирьового спорту у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Начальник прес-центру, помічник ректора академії Володимир Захарчук розповідає, участь у змаганнях беруть прикордонники академії та всіх військових частин служби. За його словами, змагання присвятили учасникам АТО та ООС. Учасники відомчого чемпіонату Держприкордонслужби України, курсанти і офіцери академії та військових частин, їхні командири та представники спортивних комітетів Хмельницької області вшанували хвилиною мовчання 59 загиблих на сході країни прикордонників і поклали квіти до пам'ятника героям-захисникам вітчизни на території академії. З числа майже 400 учасників АТО і ООС, курсантів і офіцерів, у 2014 році на українсько-російській війні загинув прапорщик Павло Дияк. Змагання прикордонники присвятили учасникам АТО та ООС. Це дуже справедливо. По-перше, це пошана до тих людей, які приймали участь в АТО. По-друге, це популяризація спорту і реабілітація для учасників АТО психофізична. На чемпіонат прибули переможці та призери змагань з рукопашу і гирьового спорту в підрозділах. Почався чемпіонат з рукопашного бою. Участвують 24 команди, 6 мастерів спорту, кандидати мастера спорту і розрядники. Серед цих учасників у нас є 3 чемпіона світу, 3 чемпіона Європи. За словами Миколи Подоляка, військовослужбовці зобов'язані займатися фізичною підготовкою. Стосовно спорту вищих досягнень, то відомство має команду, яка бере участь у міжнародних змаганнях. Для цього в нас створена спортивна команда, яка захищає состав збірної команди України і Державної прикордонної служби на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи і Олімпійських ігор. В даний момент у нас 25 спортсменів готуються до Олімпійських ігор, які будуть в Токіо. Змагання з рукопашного бою складаються з 2 турів. Перший тур – це демонстрація прийомів самозахисту, затримання правопорушника. І другий тур – це поєдинки дозованого контакту з приміненням, застосуванням кіткової техніки, больових та задушливих прийомів. Саме кіткову борцівську техніку застосовують у своєму поєдинку суперники Костянтин Потапов, курсант прикордонної академії, він у червоному шоломі, та Дмитро Тимофієв з військової частини 9951, яка дислокується в Чернівцях. Перемагає курсант академії Костянтин Потапов. Бій був тяжким, він теж борець, я сам є борцом, достойно. Достойно провели бій. Йдемо, рухаємося далі до фіналу. Фінальні бої з рукопашу відбудуться завтра. Чемпіонат з гирьового спорту стартує в наступні дні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.